Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму парфумерному каналі. Мене все ще звати Аня, і ми продовжуємо говорити про парфумерію. Сьогодні хочу підтримати тег від моєї парфумерної подруги Маріни Імбир. І це весняний тег, весняні питання. Він називається «Весняний шлейф парфманьяка». Отже, я не вважаю себе парфманьяком, але все-таки парзахопленою людиною я є, напевно. Отже, якщо вам цікаво, залишайтеся, будь ласка, зі мною і послухайте мої відповіді на 11 питань від Марини. А ще перед тим, як почати відповідати на ці питання, вкотре прошу вас, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І якщо ви на мене ще не підписані, то підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб не пропускати мої відео. А мені також буде дуже приємно, і це теж дуже допоможе розвитку каналу. Ну що ж, все, поїхали. Перше питання тегу. Чи є у вас помітна зміна ароматів з приходом весни? Звичайно, так. Мені здається, що в нашій кліматичній зоні ми просто змушені, в принципі, змінювати наш гардероб, пристосовуватися до погодних умов. І оскільки аромати дійсно звучать по-різному і призначені вони все-таки для різної погоди, для різних погодних умов, то ми їх змушені змінювати. Особливо, якщо ми захоплюємося парфумами, нам це не байдуже, у нас не там один флакончик, що ми просто пшикнули, неважливо. Чи це ранок на роботу, чи ввечері на якесь свято, чи це Новий рік, чи, не знаю, там 1 червня, то так. Тому я, як і всі, змінюю зимовий одяг, зимовий гардероб на весняний. Ну і, звичайно, те саме роблю зі своїми парфумами. В своєму відео я вам вже показала, як у мене деякі парфуми пішли в коробку, натомість я витягнула інші. Друге питання. Що з вашого гардеробу ви будете носити навесні? Знову ж таки, відсилаю вас до відео з флаконами, але тут ще раз скажу, що я буду носити із задоволенням свої квіткові парфуми, бо весна – це час квітів, це час пробудження природи, і тому це будуть парфуми, які звучать як тюльпани, це буде La Tulipe Byredo, це буде щось, що звучить як мімоза. Я буду користуватися своїми пробниками з мімозової підбірки, і також це будуть піони, я буду користуватись своїм Last in Paradise від Ex Nihilo, це також буде бузок, я буду користуватися En Passant і також Sweet Morphine від Ex Nihilo. Це обов'язково буде Неролі Амара пізніше вже, коли ще більше потепліє, там, де розквітають білі неролі, квіти апельсину. Це обов'язково буде також Rose and Roses Dior, це про троянди та герань. Отже, весною буду цвісти і пахнути квітами, чого і вам бажаю, якщо таке любите парфумерії. Що б ви носили, якби у вас було? Якби в мене було, то я би з задоволенням носила Champs-Élysées, оці Єлисейські поля від Guerlain, який мені дуже сподобався. Це просто весняна феєрія, я вже казала. Також я би з задоволенням носила Vesper Glitz від Ex Nihilo. Це знову ж таки парфум, який мені дуже сподобався на тему ванілі і мімози. Дуже-дуже гарний. І ще один парфум, який би я з задоволенням носила, це у мене блотер. Це Hibiscus Mahajad від Maison Crivelli.
Якби в мене була хоча б мініатюрочка, я б його теж із задоволенням би вдягала. Наступне питання. Чи плануєте придбати або вже придбали нові флакони спеціально на весну? Придбала La Tulipe, який я вам показувала в розпаковці. З задоволенням буду його носити цієї весни. Ось вже починаю, можна сказати. І також, ну що ще я придбала на весну? Наразі більш нічого, насправді. Я спеціально на весну не придбала. Чи планую придбати? Наразі мені складно сказати. Це буде залежати від багатьох чинників, скажімо так. Наразі не знаю. 5 питання. Чи було таке, що ви спеціально щось взяли на весну або на інший сезон, але так і не носили? Чому? Ви знаєте, такого, щоб взяла спеціально на якийсь сезон і потім не носила? Ні, в мене такого не було. Можливо, це через те, що в мене ще немає такого великого досвіду. І це, в принципі, тільки такий перший рік, який ще не завершився, що я так захоплююся ж парфумами. В основному я купувала один парфум на сезон, наприклад, там максимум 2 в мене могло бути. І я їх просто зношувала повністю. Та й все. 6. Який аромат ви б вдягнули на 8 березня? 8 березня в нашій сім'ї велике свято, бо 8 березня день народження моєї коханої сестрички. Тому на велике свято для святкування завжди хочеться вдягати щось особливе, щось таке, знаєте, радісне, сонячне, щось таке просто дуже приємне. Я думаю, що я б могла вдягнути, наприклад, Sunshine Amouage, якого в мене досі немає, але в мене є знову від Levant. Тому я думаю, я б вдягнула на святкування саме Sunshine Amouage. Просто свято, сонце і щастя у флаконі. Який аромат, який парфум ви б хотіли отримати в подарунок на 8 березня, очевидно? В Польщі святкують 8 березня, але дуже стримано. Тут в основному дарують солодощі, квіти, можливо, якісь невеличкі подарунки. Коли я в Німеччині жила, то там теж так само це могли бути просто якісь квіти і так далі. Але якби хтось хотів подарувати мені парфум на 8 березня, то я би з задоволенням прийняла в якості подарунку, наприклад, Єлисейські поля, такий весняний парфум, або той самий Веспергліц, знову ж таки, щось про мімозу. Ну, щось весняне б хотілося, напевно, щось таке, щоб я потім ще носила цілий березень, там, а можливо і квітень, ну, от щось таке дуже весняне, будемо казати так. Парфум для весняного міста. Весною в нас теж погода дуже змінюється. В березні це ще холодно, а в травні вже може бути спекотно, тому парфуми б теж могли бути насправді різними. Я думаю, що для мене це міг би бути і Coco Mademoiselle Chanel, і, наприклад, Miss Dior та сама Blooming Bouquet. Це також може бути абсолютно точно і на ролі Амара, моя кохана. Звичайно, це можуть бути квіткові парфуми від Фредеріка Маля, щось про Бузок en passant. Ну, звичайно, всі весняні парфуми
абсолютно, мені здається, пасують і до міста. Єдине, якби це місто було Парижем, то я думаю, що навесні я б туди одягнула якраз от Єлисейські поля. В мене просто якісь асоціації, очевидно, цих Єлисейських полів з весною і Парижем. Ось так воно у мене спрацювало чомусь. Аромат на прогулянки парками. Те саме. Я особисто до парку могла б одягнути свій блумінг-букет, або я б могла одягнути щось трояндове, могла б теж одягнути, коли потепліє, щось з Джо Малонів, наприклад. Ну, чесно, складне для мене це питання. Я не зовсім розрізняю, якби парфуми там для парку чи там для прогулянок по самому місту, будемо казати так. Ну, тобто це щось має бути шлейфове, бо на відкритий простір можемо, звичайно, одягнути щось шлейфове, щось приємне. Знову ж таки, що буде залежати від нашого настрою, правда? Чи ми хочемо там з кимось зустрітись в тому парку, можливо, на побачення ми йдемо, чи ми йдемо просто, щоб навпаки заспокоїтися або побути наодинці з собою. Ось так будемо казати. Які шлейфи бажали б чути від оточуючих? Я б теж хотіла від людей в шлейфах чути квіти, щось радісне, щось приємне, можливо, вже не таку гурманіку, як була взимку, а більше щось от дійсно фруктово-квіткове. А якщо говорити про бренди, то тут у мене немає якихось побажань, бо, звісно, кожен буде купувати там, на що йому подобається, звичайно, і що він може. Тому тут, якби, так. Чим би пахла ваша ідеальна весняна композиція? Весняна ідеальна композиція. Ну, квітами. Я тут банально, знаєте, в цих питаннях. Будь-який парфум, який мені подобається, і який звучить гарно весною, звучить гарно, який піднімає мені настрій, який мене заряджає, підбадьорює, це є моя ідеальна композиція. Я не люблю певні парфуми, не люблю певні там мускуси, будемо казати, якісь певні бази. Але одночасно я знаю там бренди, які мені в основному завжди подобаються. Мені подобаються дзвінкі парфуми, мені подобаються такі, якщо це квіти, то знову ж таки не пудрові, а дзвінкі, яскраві букети квітів. І от якийсь такий яскравий букет квітів, такий, щоб просто могло запаморочити в голові, це і є моя ідеальна композиція. От, наприклад, як поема від Lancôme. Мені там просто подобається все. Це так красиво зроблено, це і елегантно, і яскраво, і якось, знаєте, навіть життєрадісно, знову ж таки, життєстверджуюче, тому це ідеальна композиція. Сама я парфуми якби не створюю, тільки користуюсь. Ну, от і все. Я відповіла, як могла. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати мої думки з приводу весняного шлейфу Парфманіяка. На цьому буду з вами прощатися. Ще раз усіх попрошу про вподобайки та коментарі. Пишіть, будь ласка, що ви будете носити весною. Які шлейфи ви б хотіли, можливо, чути від оточуючих. Приєднуйтесь до тегу Марини. Всім гарного дня, на все добре, бувайте, па-па!